Аэрофан, взял флот. Ты можешь посмотреть на красный? Надо бы попросить. Thank you.
Шановні учасники та відвідувачі, під час виставки ви можете придбати те, не дает. Да. Это автопилот, да. Смотри, что чудит. Это для междурядий, конечно, чудо вообще. Там катают на таких.
Шановні учасники та відвідувачі, під час виставки ви можете придбати техніку та устаткування зі знижками 5-10%.
Вот только так сказал. Попробуем. Тут выбираете два малюночка на стандику, заготовочка, алюминий, латунь, серебро. И робим вам монету чи брелочку, прямо тут. Алло, иди сюда. Перший 120 кг, другий 130 кг. І найважчі 140 кг треба підняти на два рази, зафіксувавши чітко над головою. І тоді ти переможеш, якщо зробиш ці 6 повторень якомога швидше. Отже, естафета Лугрі. Роман Петрович, вам нравится здесь? Что вы едите?